Гроші на смітник на Волині скандал довкола будівництва полігону для побутових відходів. Облаштовувати звалище неподалік від Володимира Волинського за 12 мільйонів гривень взялося приватне товариство з Рівного. Та працюють переважно на папері. Більше розкаже Сніжана Сидорук. Ще в грудні місяці була тільки третя частина викопана цієї карти, тобто фактично де техніка їздить. Тарас Сватко вже півроку інспектує будівництво полігону у Володимирі-Волинському. Активіст переконує, сміттєзвалища будують лише на папері. Немає застеленої плівки, яка передбачена актами виконаних робіт. Тобто вона мала бути там вже в 2018 році лежати. Торік на будівництво полігону Державний екологічний фонд виділив 5,5 мільйонів гривень. Встигли викопати котлован, придбали гідроізоляційну плівку і бульдозер. І вже переплатили як мінімум вдвічі, стверджує Тарас. Бульдозер за 1 100 000 гривень. І його реальна вартість – це максимум 400 тисяч гривень на просторах інтернету такої самої марки бульдозер. 87-го року народження. Плівка коштувала десь в районі 2 мільйонів гривень, і ціна також завищена, адже по підрахунках, знову ж таки, взятих з інтернету, ця плівка коштувала в такому метражі не більше 900 тисяч гривень. Замовник будівництва – комунальне підприємство «Полігон». Його директор каже, що сміття скоро буде ніде діти, тому назріло будівництво нового майданчика. Зі звинуваченнями місцевих активістів чоловік не погоджується. Обласна НАБУ. КРУ приїжджала, перевіряли, дивилися. Все согласно акту виконаних робіт, їм заплачено. Ні копійки більше. За плівку ми заплатили. Плівка нам двома актами здалась на склад на хранення, вона так і стоїть. Новий трактор такого класу стоїть 3 мільйони 600. При тендері був забитий бульдозер. Вони купили, пригнали. Зігнали з машини бульдозер, ну, будемо казати, в ідеалі. Як для мене, як для інженера. І ми його з першого дня пустили вже 8 місяців бульдозер робить на санполі. Ще радянський бульдозер ми застали на сміттєзвалищі. Поряд працює більш сучасна техніка. Це транспорт приватної компанії-підрядника з Рівного. По проєкту, ну, так як ми плануємо зробити не свалку, а такий по екологічним європейським стандартам це технологічний такий от полігон. Згідно європейських норм, значить, ми тут повинні викопати траншею, уложити дренажні труби, сформувати колектор, куди буде збір фільтрату проходити, устелити захисну плівку геомембрану. Захисну плівку, яку не знайшли на полігоні активісти, на момент приїзду журналістів усе ж привезли на будівництво. Вона, кажуть, зберігалась на складі замовника. Тепер її почнуть укладати, але кошти на це ще не отримали. Перші 12 рулонів, тобто 480 квадратів. Ми ложимо вже пленку, десь в пределах 300 з лишнім тисяч. А до завершення все їм зробити, труби там, 5 з лишнім мільйонів. Ще їм заплатити по актах. Загальна вартість будівництва полігону більш ніж 12 мільйонів гривень. Частину грошей на роботи виділила і міськрада Володимира Волинського. Про конфлікт навколо сміттєзвалища чиновники знають, але не втручаються, чекають на результати перевірок правоохоронців. Неодноразово перевіряли комунальне підприємство, відповідні структури, і перевіряють і зараз, щоб зняти ці, скажімо так, цю конфліктну ситуацію. Ми найбільше в цій ситуації хвилюємося, щоб об'єкт був завершений, зданий в експлуатацію. Нещодавно з екофонду для Володимир-Волинського сміттєзвалища виділили ще майже 6 мільйонів гривень. Здати об'єкт обіцяють за кілька місяців. Активісти ж запевняють, контролюватимуть кожну гривню на цьому будівництві, аби державні мільйони не зарили у смітник. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область.